Христос Воскрес, Україна! Проводимо коткування посівів кукурудзи, тому що вологи мало, грудка велика достатньо, тому хочемо підтягнути, так би мовити, вологу і розбити груду. В принципі, виходить достатньо непогано. Юмезик 10 метрів котків тягає третьою передачею, трошки з димком, ну з таким під навантаженням видно, що якби техніка йде, але нічого такого прямо неймовірного. Ось що, і ходить по колу, тобто десь виходить по діагоналі прикоткує, десь по рядкам, десь в поперек рядків, ну поле неправильної форми, не однакових, нерівнобічні у нього сторони, якби. Тому нормально. Навіть з варіантом такого прикочування виходить нормальний результат. Значить, що у нас зараз, секундочку. Во. Ось ми бачимо прохід свіженький. Зараз лівіше перейду і покажу вам там, де не роблене. Поперек. Трошки кидає, звісно, але він так по колу на скорочення. Зате якби у нас відсотків 60-70 поля буде якби зроблено так, як потрібно. Кажуть, ж коткування треба проводити або по діагоналі, або в поперек. Ну це наскільки я чув, наскільки професіонали в коментарях там зауважують. Ну то таке. Навіть якщо коткування йде по рядках, все рівно все нормально розрівнюється, розкидується, розбиваються грудки. Цього я поки що не зможу показати, думаю, покажемо на іншому полі, бо далеко туди ми сіяли звідтіля, де зараз трактор. А я знаходжусь в цьому краї, тому що батько ще сіє, я декілька хвилин виділив, щоб зняти цей відос, і потім до батька повернуся, щоб там дозаправлятися. Там буквально 4 гектари чи 3 залишилось досіять кукурудзьке. І все. Ось якось так. Дякую, до речі, от по цьому. По термостату ми ж міняли від подарунковий, ставили від магазину МТЗОК. Посилання на магазин я залишу в описі. Чітко держе 80 градусів, круто. Ми ж на тосол залили. Клас, все круто. Дякуємо за якісні запчастини. Кому буде цікаво, посилання буде в описі. Отже, по обробітку, отак як я і показував відео про посів, нічого тут в принципі не змінилося. Зараз можна. Ага, ось зараз я вам покажу, як виглядає поле закотковане по діагоналі відносно посіву. Тому що сіяти ж починали з того краю там. І отак прямо сіяли, я ж кажу, поле неправильної форми, і тому тут уже до посадки виходить клин. А ми їздимо по колу і виходить ось так тут по діагональки. Ну, сонце зайшло, поганенько видно. Ну, зараз може отак. Да, зараз почекайте, відійду трошки. Ось так приблизно справа роблене, а зліва не роблене. Бачите, рядки по діагональці закриваються. Ну, картинка після проходу достойна. Напевно, в цьому році, якщо вологи не буде, там дощу, до посіву соняшників, навірно, і соняшники будемо прикочувати теж, бо ситуація в корінь інша, як в минулому році, тому будемо коригувати це діло. Ну, а борінку ніхто не відміняв, звісно. Через декілька днів будемо працювати і нею. Все, я відзвітував. Сподіваюся, це ще, звісно, не кінець відео. Получиться у мене зняти ще щось з повітря. Ну, а вам приємного перегляду.
Так, останній шматочок. Тут катати будемо по рядкам раз повз раз, бо то гора, то поворот, то розворот. Погано розвертатися буде трактором. Зараз подивимося, як воно виходить тут на цьому полі. Ну, я думаю, не гірше повинно бути, ніж на початку. І все. І будемо прощатися. Посів вже завершено. Тепер будемо чекати чогось. Чи то сходів, чи то дощу. Що буде первіше. Так. Напевно, отак от буде. А так буде краще. Ага, ось плямка розвороту. Зараз ми до неї, від неї відштовхуватись будемо. Так. Ось бачите рядки, колеса, все ось на розвороті. Каткування. І ось так виходить. Ну, нормас, нормас. Тут, ну, грудки не більше, приблизно, що на рихлині, що на оранці по розміру. Але по якості обробітку не гірше теж. Це точно, після каткування я маю на увазі. Ось так. Так, зараз подивлюсь, що ще можна показати. Ось можна стати по межі, де було і не було каткування зараз. Можливо, погано буде видно, але ось воно все ж з розворота. Ось приблизно по центру екрана це край катків. Ну, нормально. Робота виконується. Солярку не дарма палим. Ось так, зараз. Ну, Юра поки тут буде працювати, а ми, напевно, поїдемо додому. Почистимо сівалку, обдуємо. І загонимо назад в ангар. Буде чекати вже до соняшників. Транспортним вдома не користуємося, бо є об'їзд мимо наших доріг загального призначення, так би мовити. Тому тут транспортним не користуємося для сівалки. А так, взагалі, штука потрібна. Тим паче з нашим законодавством. Дякую за перегляд. До побачення.